Всім привіт! Вітаю на каналі, з вами редактор техблогу Kibitkin.info, і сьогодні я розповім вам, як встановити Proxmox. Ми оглянемо не тільки встановлення, а що таке Proxmox, як створити завантажувальний USB-накопичувач, потім як встановити Proxmox, плюс я поясню трохи поля для тих, хто вперше працює з цією системою, і, наприклад, вам на ваш міні-PC потрібно поставити, і ви не дуже до того взагалі з чимось подібним працювали. Потім зробимо перше знайомство з системою, я поверхнево пройдусь по основному, що вам може бути потрібно на початку. Не хвилюйтеся, всіх полів ми охоплювати не будемо, тому що Proxmox – це надзвичайно велика система. Якщо ми б зараз проходились по кожному його аспекту, повірте мені, відео тривало б кілька годин, якщо не більше. І, в принципі, також покажу ще відео, як оновити систему відразу, тому що якщо не відключені Enterprise репозиторії, вони вімкнені за замовчуванням, то у вас буде помилка при автооновленні і при ручному оновленні аналогічно. Тому я відразу покажу, як її виправити. Ну що ж, не буду затягувати сильно вступом, давайте переходити вже до технічної частини відео. Ну що ж, а почнемо ми з створення завантажувального USB-накопичувача, як і з любою системою. Наприклад, у вас є залізо, там ви зібрали комп'ютер. Щоб поставити Windows, вам потрібно створити спочатку флешку з тим Windows, потім запуститися з флешки і встановити саму систему. З Proxmox все аналогічно. Тобто у вас є міні-PC або у вас є ПК, і вам потрібно туди встановити Proxmox, це робиться аналогічно через USB-флеш-накопичувач. Першим ділом вам потрібна буде програма, яка його створює. Це може бути люба інша програма, проте я користуюсь Balene Etcher. Можливо, не так вимовив, перепрошую. Завантажуйте програму, вона в мене вже є. До речі, програма доступна як для Windows, так і для macOS, тому якщо ви зараз дивитесь відео з macOS, не хвилюйтесь, навіть є для Linux. До речі, після того, як ви її завантажували, в принципі, відкриваєте. Так, все. Програма у нас відкрита, тепер нам потрібно завантажити ISO-файл Proxmox, бо що ж ми будемо на флешку встановлювати. Для цього заходите на сайт Proxmox, до речі, не хвилюйтесь, всі посилання лише в описі під відео. І шукайте потрібну вам версію. Вас цікавить Proxmox VE, тобто Virtual Environment. І зверніть увагу, що не переплутайте не бекап сервер, не Mail Gateway і не Data Center Manager. Вас саме цікавить Proxmox VE. До речі, якщо вам потрібна не остання версія, на момент зйомки відео це 9.1, там додавали осі контейнери. Якщо ви не знаєте, що це таке, то і не треба, просто ставте останню версію, як стандартна практика при встановленні якоїсь нової системи, доречно ставити відразу останню версію. Але якщо вам з якихось причин потрібна старіша, заходите просто під Downloads в перше вікно, і там є Proxmox VE 8.4. До речі, я сам працюю на 8.4, не тому, що я її особливо ставив, а тому що я її ставив ще давно і поки мені не потрібно оновлюватися. Давайте повернусь на головну сторінку. Тож нічого важкого, знайшли, нажимаєте Download. Ніяких проблем з завантаженням не має бути, воно відразу почнеться. Якщо з якихось причин у вас не качається, можете скористатися другою кнопкою Torrent, проте ніколи не користувався, тому сильно не скажу. У мене все ок по Download. В принципі, чекаємо, поки завантажиться ISO Proxmox. Я в цей момент, скоро за все, обріжу. Або і навіть мені не треба завантажити, тому що в мене він вже є на комп'ютері. Так, все, в мене завантажився ISO-образ Proxmox, 9.1 версія. Сьогодні ми будемо ставити останню версію. Не звертайте увагу, що в мене ще лежить 8.4. І я на диску маю собі папочку, де зберігаю ISO-образи. Тому, відповідно, вже поклав туди і наш файл. Тепер повертаємося в нашу програму Balene Etcher. Нагадую, це може бути люба програма для створення флеш-накопичувачу. Спершу це вибираєте сам файл. Він тут у нас в завантаженнях лежить. В принципі, виберемо його. Нагадую, ставимо ми сьогодні версію 9.1, але якщо ви ставите старішу, не занадто стару, то кроки будуть ідентичні, мені здається, навіть в цьому. Саме я маю на увазі при встановленні. Вибираємо її. Далі вибираєте флеш-накопичувач. Я його ще не підключив, в мене є де камера, в мене є ось така флешка. Вона, до речі, дуже корисно мати маленьку флешку, конкретно ця в мене на 16 ГБ, тому що до 32 ГБ нативно люба система, любий BIOS буде її бачити як звичайний флеш-накопичувач, нічого додатково форматувати, нічого не потрібно. Зараз, якщо ви не дуже зрозуміли, для чого я це кажу, то і не потрібно, можете використовувати любу, проте бажано з маленьким об'ємом. Так, перепрошую зараз. Так, все, продовжуємо. Я її зараз підключу до комп'ютера, в принципі, нічого тут особливого нема, не знаю, чи я навіть буду знімати окремо цей кадр. В принципі, просто втикаю зараз в комп'ютер.
Все, дивіться, тут не хвилюйтесь, що зараз в мене повилазило стільки вікон, на ній вже до того лежав Proxmox, і Windows просто не може коректно считати з неї папки, і у вас такого не буде, бо навіть якщо буде, це не критично. Тут Balena Etcher буде її бачити просто як один фізичний накопичувач, відповідно, вибирайте його. Тут дуже важливо, не переплутайте, хоч і Balena Etcher підказує автоматично, не переплутайте з якимось своїм рідним диском або з виносним USB-диском, якщо він у вас підключений. Звертайте увагу на розмір. Як бачите, в мене все визначилось правильно, фізична флешка, розмір 16 ГБ і Touch Location взагалі не звертайте уваги. Все, я нажимаю Select 1, ми сьогодні тільки і на 1 будемо ставити, і нажимаєте кнопку Flash. Нажимаємо, підтверджуємо. І чекаємо. До речі, знову ж таки, будуть вилазити вікна, можуть у вас вилазити якісь вікна, бо форматується флешка, і Windows там не все може коректно читати. Не звертайте уваги, просто все кенселите, ні в якому разі не нажимайте формат, чи ще щось, що вам запропонує Windows. Просто кенселите все і очікуєте. Це займає певний час. По-перше, в мене флешка не супер швидка. По-друге, сам процес фізично об'ємний, тому треба буде чекати. Спочатку йде процес флешінг, тобто встановлення, грубо кажучи. Потім буде Verify, тобто перевірка чи валідності файлів, цілісності, правильніше, мабуть, сказати. І тоді у вас буде готовий флеш-накопичувач. Я, мабуть, знову ж таки обріжу і повернусь вже на Verify або коли буде готово. Так, перепрошую, трохи відволікся, але ще встигаю показати вам процес валідації файлів. До речі, Windows автоматично мені повідкривав знову ж пару вікон провідника. Не звертайте на це уваги, все повністю окей, з флешкою все добре. Просто Windows проблеми з її читанням. Все, як бачите, ось таке ви маєте в кінці побачити, плюс є сповіщення від Balena Etcher, що флеш компліт, тобто завершено. І, в принципі, можете вже витягувати вашу флешку. Так, давайте закрию сповіщення. Тепер витягуйте її як звичайну флешку. Обов'язково, не те, що обов'язково, дуже рекомендую саме так, а не видьоргувати. Все, як бачите, все окей, флешка точно не використовується, можна її витягувати. Все, у нас тепер є USB-флеш-накопичувач готовий, і його можна підключати до вашої системи. На жаль, в мене немає окремого якогось заліза, то там, наприклад, міні-ПК, на якому я вам показав би. Але, в принципі, процес нічим не відрізняється від встановлення Windows чи від встановлення будь-якої операційної системи, що, я думаю, багато з вас і так робили. Тобто, що ви робите? Ви включаєте фізичний пристрій, підключаєте флешку і вмикаєте фізичний пристрій. Тобто, там міні-PC чи ваш ПК. Точніше, не ваш, а ПК, на якому ви будете ставити Proxmox. Якщо не запуститься автоматично, то перегляньте, що в BIOS у вас був boot order, стояло спочатку ваш флеш-накопичувач, який ви підключили, потім диски. Перед всіма дисками має першим іти флеш-накопичувач. Тоді точно запуститься система з Proxmox інсталера, і ви побачите екран, який я скоро покажу, або десь зараз тут ставлю його. І також, можливо, ставлю вам з BIOS, про що я говорю. В принципі, переходимо тоді до процесу вже встановлення. Зараз було багато слів, скоро будуть вже вікна і пояснення конкретних параметрів. Всім привіт, і чому я вітаю в середині відео, тому що вчора я не встиг відзняти досить об'ємну частину, вже не було тієї енергії і часу. Я приніс на сьогодні, але не хвилюйтесь, для вас це буде 1 секунда. Отож, перед тим, як я перейду до самого інсталера Proxmox, до його коментування і налаштування, хочу дати такий невеликий коментар по самому процесу встановлення. Я буду встановлювати Proxmox всередині іншої віртуальної машини Proxmox. Так можна робити, це називається англійською Nested Virtualization або українською вкладена віртуалізація. І не хвилюйтесь, ви зможете все повторити на вашому справжньому залізі, ніяк кроки відрізнятись не будуть, просто на всякий дав коментар. Також, можливо, я прикріплю навіть налаштування моєї віртуальної машини для встановлення віртуальної машини на Proxmox, якщо, можливо, комусь це треба буде і це на щось буде впливати. Все, більше на цьому зупинятися не буду і вже буду коментувати те, що у вас буде на залізі і що конкретно вам буде потрібно. Все, починаємо. Я вже зробив захват суто екрану Proxmox, уявіть, що ви зараз на залізі. Перше, на що хочу звернути увагу, я обов'язково знайду вам окремий скрін. Якщо при запуску у вас перед цим вікном вилізе таке сповіщення, що у вас вимкнена віртуалізація, то обов'язково її вімкніть на рівні BIOS для вашого процесора. Це треба вімкнути фізично, інакше Proxmox не зможе запускати віртуальні машини і контейнери. Ви зможете встановити сам Proxmox на віртуальні машини і контейнери, запустити фізично не зможете, тому що ви для вашого процесора вимкнули віртуалізацію.
Звертаю на це увагу, і якщо у вас таке вікно буде, виправіть. Я дам коментар плюс скрін вікна. Коментар, точніше, як називаються ці параметри в BIOS, бо для AMD і Intel вони трохи можуть по-іншому називатися. І що це за вікно. Тому, якщо ви таке побачите, виправляйте. Якщо нічого не побачили при запуску, то це класно і можете продовжити, якщо ви бачите це вікно. Отож, перша опція, яку нам потрібно вибрати, це як ми будемо встановлювати Proxmox. За замовченням вибрано Install Proxmox via Graphical, тобто через графічний інтерфейс. Сьогодні ми будемо робити саме через графічний інтерфейс. Є опція через термінал, але вона вам не потрібна, не бачу сенсу її вибирати. Тому сьогодні ми ставимо через графічний термінал. Графічний термінал, через графічний інтерфейс. Все, вибрана вона по замовчуванню, нагадую, тому просто переконайтеся, що ви випадком не переключились, і нажимаєте клавішу Enter. Далі почнеться процес ініціалізації інсталера, може мінятися масштаб, у мене це буде вікно, а у вас масштаб тексту, можуть якісь перезавантаження відбуватися, не хвилюйтесь, точніше не перезавантаження, а в консолі буде багато тексту, не звертайте на це увагу, просто чекайте спокійно, поки не з'явиться вікно вже встановлені. Так, давайте я вам посуну кадр, щоб я ніяких кнопок вам не закривав, закріплю його. І все, поїхали далі. Перше вікно, EULA, це користувацька угода, нічого нового, ознайомлюєтесь і нажимаєте кнопку Agree. Наступне вікно – це диск. Тут дам трохи коментарів, якщо вам не цікаві коментарі, то в принципі можете пропускати. Отож, вибирайте диск, на який буде встановлюватись сам Proxmox Host. Тут наголошую, якщо у вас, наприклад, декілька дисків, там окремий HDD на бекапи, ви в майбутньому будете робити, окремі диски під віртуалки і контейнери, і окремий диск, наприклад, NVMe диск під Proxmox, то вибирайте саме диск, на який ви хочете ставити систему. Саме систему, тобто Proxmox Host. Віртуалки, контейнери і бекапи можна зберігати на окремих дисках. Зараз вибирайте той, на який ставите систему. Це перше. Друге, по типу диску. Дуже рекомендую під систему мати саме SSD-диск. Звичайно, на HDD буде працювати, але якщо це 24/7 і в загальному тримати Proxmox Host, дуже не рекомендую на HDD, буде багато мілких read-write і, в принципі, на SSD буде почуватися набагато краще. Часто це NVMe-шка, яка втикнута вже у вас в материнку вільний слот, і просто є, грубо кажучи, з коробки, на неї можна ставити. Інколи це окремий SSD, там по SATA, наприклад, підключений. Також, по диску сказав, ще раз наголошую, вибираємо диск, на який ставимо саме систему. Збоку є кнопка Options, ви можете її нажати. Тут вказувати різні параметри диска. Робіть це тільки, якщо знаєте, це, можна так сказати, Advanced, тобто для Advanced користувачів опції. Якщо не знаєте, просто нічого не чіпайте. Можна також змінити файлову систему, наприклад, на XFS. Але ext4 це, можна так сказати, база, це універсальний варіант, який гарно працює і для SSD, і для HDD-дисків. Тому залишайте ext4, нічого не змінюйте. Змінюйте тільки, якщо знаєте, що робите. Також, якщо у вас, наприклад, RAID, то ви краще мене, скоріш за все, розумієте, що тут вибирати. А в всіх інших загальних випадках залишайте ext4, який встановив сам Proxmox. Все, йдемо далі, перевіряєте, що у вас вибраний правильний диск, все окей, нажимайте тоді кнопку внизу справа Next. Наступна сторінка – це ваше розташування і часовий пояс. Розташування вибираєте, рекомендую вибирати реальне, в моєму випадку це Україна, і часовий пояс, відповідно, автоматично вже підставився, і також рекомендую вибирати реальний, який співпадає з часом на вашому комп'ютері. У мене це вибрався вже Європ-Київ. Дехто ставить UTC як універсальний варіант, проте зверніть увагу, якщо ви будете ставити UTC, то в такому випадку у вас час не буде співпадати, наприклад, з локальним, і легше читати логи, коли він співпадає. Бо у вас буде багато інфографіки, у вас будуть логи. Наприклад, зручно бачити в реальному, не в реальному часі, щоб час відразу співпадав. Коли було навантаження на сервер, коли пішов багато нетворк трафіка пішло, коли пам'ять навантажилась, і делей коли був, і постійно не треба робити додаткову дію в голові, конвертити час. Тому я лишаю тут все, що вибрав Proxmox, він вибрав правильно. Далі розкладка клавіатури, в принципі, нічого тут важкого немає, і я не рекомендую вам міняти. Англійська розкладка для сервера, це цілком окей. Тобто це ваш сервер, не персональний комп'ютер, тому нічого не чіпаємо, лишаємо англійську і можете нажимати Next. Перевіряєте, що все окей, нажимаєте Next. Далі проста сторінка, проте дуже важлива, тут ви створюєте вашого користувача. І хочу наголосити, обов'язково збережіть пароль, тому що його ви будете використовувати вже при вході в систему, і це буде ваш перший єдиний користувач поки.
Тому пароль ви 100% в майбутньому будете вводити і збережіть його надійно перед тим, як іти далі. Отож, вводите пароль, він має бути мінімум 8 символів і, звичайно, пишіть якийсь надійний, хороший пароль. Далі пошту тут можете вводити насправді свою реальну пошту адміністратора. Це не маркетингова пошта, як ви, може, звикли на сайтах. Ніяких там спаму вам не буде йти. Це з пошта адміністратора сервера, на яку в майбутньому ви зможете налаштувати сповіщення там про завершення автобекапів, якісь системні повідомлення і так далі. Тому вказуйте реальну пошту, на яку ви можете отримати доступ, і не бійтесь її вказувати. Все, перевіряєте пошту, зберігаєте пароль, нагадую, зберігаємо пароль. Якщо все добре, нажимаєте Next. Так, далі йдуть у нас налаштування мережі. Це дуже важлива сторінка, я на ній зупинюсь трохи довше і прокоментую кожне поле. Почнемо по порядку з Management Interface. Це ваш мережевий інтерфейс, у мене він віртуальний, тому що я встановлюю на віртуалці, у вас це буде фізичний реальний мережевий інтерфейс, через який ваш ПК, майбутній сервер, отримує доступ в мережу. В принципі, ніяких питань не має у вас бути, вибираєте відповідно мережевий інтерфейс, він же у вас має бути вибраний. Далі. Хостнейм. Хостнейм тут також нічого суперскладного немає. Це ім'я хоста, яке буде в локальній мережі у вас використовуватися для Proxmox. Тут дуже важливо, якщо ви плануєте запускати в майбутньому кілька нод, то можете змінювати, проте за замовчуванням PVE цілком окей. Якщо не впевнені, то просто лишіть PVE, не чіпайте. Далі йде IP-адреса. Вона складається з двох полів, давайте поясню по кожному полю. По-перше, IP-адреса – це адреса вашого Proxmox хоста. Тобто на ній буде працювати сам Proxmox хост, на ній буде розвернута веб-панель. Бо відповідно це і буде на нашому хості веб-панель. Тут зразу переконайтеся, що ця адреса доступна в вашій мережі. У мене, я знаю, що доступна 150, тому я зміню на красивішу. 153 не дуже гарно, щоб було рівне число. Не рівне, а просто на 0 закінчувалося. Якщо ви будете міняти, то обов'язково переконайтеся, що адреса вільна, тому що в мене Proxmox всередині Proxmox, і я вже, по-перше, я на стороні роутера знаю, які вільні в мене адреси. По-друге, наприклад, 153 в мене вибралася автоматично, і вона 100% доступна, тому що вже на вищому рівні розпоряджається мережою. І коли ви ставите Proxmox саме на залізо, то у вас на всякий переконайтеся, що адреса доступна. Далі йде 24. Це називається, якщо я правильно назву його CTR-префікс мережі. І що це означає? Це скільки адрес буде, точніше, діапазон адрес, в якому зможе працювати Proxmox. Для чого? У вас будуть віртуалки, контейнери. Звичайно, їх може бути десятки штук, там, наприклад, контейнерів, пару віртуалок. І на одній IP-адресі ви фізично не зможете працювати. Вам треба, грубо кажучи, пул IP-адрес. Тобто певна кількість адрес, на який Proxmox, в діапазоні яких Proxmox зможе видавати, наприклад, там новому контейнеру, новий IP в локальній мережі, новій віртуалці, новий IP в локальній мережі. А на цьому IP буде працювати сам Proxmox, сама система. Як рахувати 24? В IPv4 завжди 32 біта. Якщо знаєте, до речі, то можете вже пропускати. В IPv4 завжди 32 біта. Від 32, тобто стале число, віднімаєте те, що тут вказано. З замовчуванням це 24. Ви отримаєте цифру 8. Далі завжди 2 підносите в степінь результата. Тобто 2 в степені 8 це буде 256. Можливо, я вам прикріплю десь тут інфографіку, щоб легше сприймалось. Отож, ви отримали число 256. Далі дві адреси завжди зарезервовано. Це Network і Broadcast. Віднімаємо від 256.2, отримуємо 254 адреси. Тобто, з поточним налаштуванням Proxmox зможе працювати в діапазоні 254 адрес. Але тут дуже важливо не зрозуміти неправильно це налаштування. Це всього-навсього каже Proxmox про діапазон. Проте не гарантує, що всі 254 адреси доступні. Наприклад, якщо у вас це не окремий серверний роутер, а ви працюєте в мережі разом, зі своїм комп'ютером, зі своїми домашніми пристроями, то, звичайно, у вас не будуть всі 254 адреси вільні, а буде, певна кількість менша. Які адреси будуть отримувати контейнери за замовчуванням, буде визначати саме ваш роутер, а не Proxmox. Тут ви всього-навсього кажете Proxmox, що ось ти в такому діапазоні можеш працювати. Все, тобто не плутайте це з фізичним налаштуванням мережі. Gateway – це якраз, що я і сказав, ваш роутер. Це важливо вказати правильно, за замовчуванням, 99% стандартних налаштувань це одиниця, тобто перша адреса в вашій мережі. Це легко перевірити, просто відкрийте в браузері цю адресу, якщо ви не впевнені, це примітивний метод, не судіть мене строго, відкрийте
адресу локальну цю в мережі, в якій ви відповідно ставите Proxmox, у вас має майже завжди завантажитись сторінка вашого роутера. Ну, або якщо ви знаєте IP-шку, то в принципі вводите, або якщо ви впевнені, що це ця. Далі DNS, тут можна вказати, є дві опції. Це ви вказуєте DNS, точно таку саму IP, як IP-адрес вашого роутера-маршрутизатора. Що це означає? Це означає, що ви зможете централізовано керувати DNS на рівні вашого роутера. Але є також опція, я не вказував, наскільки знаю, можна. Cloudflare вказати, наприклад, це 1.1.1, я продублюю на всякий на екрані, або Google 8888. Тобто, або вказуєте тут DNS, або вказуєте тут IP роутера, і в другому варіанті ви на роутері будете вже налаштовувати DNS централізовано. Все, по мережам ми пройшлись, далі кудись ми лізти не будемо, цього достатньо, більше, ніж достатньо для старту. Сподіваюсь, пояснив кожне поле, йдемо далі. Ну і остання сторінка інсталера – це Summary, тобто підсумок по ваших налаштуваннях. Обов'язково перевірте, що ви ввели все правильно, що ніде не помилились, пошта правильна, IP-адреси правильні, часовий пояс співпадає, країна. Якщо все добре, то можете встановлювати. За замовчування у вас вибрана галочка «Автоматично перезавантажувати систему після встановлення». Я рекомендую її лишати. Що це означає? Коли Proxmox закінчить процес інсталяції, він автоматично перезавантажиться і запуститься вже в режимі робочої системи. Відповідно, ви можете логінитись в панель і продовжувати працювати. Тому рекомендую лишати цю галочку, щоб ви могли відійти. Наприклад, приходити, вже все готово, і не потрібно було окремо перезавантажувати систему. Все, нагадую, перевірили, галочка за замовчування вибрана, нажимайте кнопку Install. Далі почнеться процес встановлення, я його скоро за все обріжу. Відразу скажу, просто чекайте, нічого не чіпайте і не лякайтесь, може, наприклад, змінюватися масштаб у вас на моніторі фізичному, який до Proxmox підключений, якщо це фізичний монітор. Може навіть не перезавантажуватись, 100% система буде, але може там в консолі багато всього підряд іти, якісь варіанти вибору. Відразу кажу, нічого не чіпайте, за замовченням все вибереться правильно, просто сидіть і очікуйте, або відійдіть, куди вам треба, зробіть перерву, поки Proxmox встановлюється. Я весь процес показувати не буду, обріжу, можливо, зніму кадри, де там вже йде перезавантаження. Або повернемось, коли вже просто воно завершиться. Так, все, зловив для вас момент завершення. Зараз система перезавантажиться сама. Тут ви бачите IP-шку, але не хвилюйтесь, ми її ще побачимо, IP-шку в веб-панелі. Все, система пішла на перезавантаження. Як в мене зараз буде мінятися масштаб вікна, не звертайте увагу, воно трохи буде вас літати. Нічого тут, можете нажати Enter, але можете нічого не нажимати, краще нічого не нажимайте. Автоматично вибереться потрібний варіант, і система вже запуститься в штатному робочому режимі. Це тут далі чекаєте, просто чекаєте. Все, вітаю. Чорний екран, який на перший погляд може здати чимось поганим, це прекрасний екран, це вже штатний екран системи і означає, що вона функціонує. Ми можемо заходити в нашу веб-панель. Скажу так, ми можемо навіть залогінитись відразу. Якщо вам в випадку треба, то можете логінитись тут, тобто фізично на сервері, але ви вже можете в локальній мережі Proxmox, в тій самій мережі, точніше, що і Proxmox, переходити на ваш зручний пристрій, будь це ноутбук чи ваш персональний комп'ютер, і працювати через веб-панель. Це ми зараз і зробимо. Все, адреса вверху тут зображена, запам'ятовуйте її, і зараз ми переходимо вже я вам даю демонстрацію всього екрану. Так, все, я на своєму персональному комп'ютері. Нагадую, що в мене IP-шка панелі 192.168.150. Ви просто фізично на своєму сервері запам'ятали її, сподіваюсь, зафіксували, і сервер можете лишати просто в спокої, хай він далі працює. Тепер заходите в пошук і вводимо IP. Нагадую, ви маєте бути, звичайно, в тій самій мережі, що і Proxmox. Трохи забіжу наперед. В майбутньому ви зможете налаштовувати VPN на своєму роутері, наприклад, і навіть в іншій країні бути і підключатися до свого сервера ніби локально. Не обов'язково сидіти фізично в кімнаті з сервером, в квартирі з сервером, я не знаю. Тобто ви спокійно можете з будь-якого місця підключатися і працювати. Отож, вводимо IP і тут наголошую, важливо, порт стандартний не 80, а 8006. Це у вас, в принципі, вказано буде на Proxmox. Ось, 8006. Просто я ще раз наголошую. Перепрошую, я заговорився і неправильно ввів IP 192. Все. Нажимаю Enter. Далі ви побачите попередження про сертифікат. Це цілком нормально, у вас зараз нема сертифіката, але сервер ваш працює локально і, в принципі, ніяк зараз вам це не шкодить. Спокійно нажимаєте Advanced і продовжите.
Все, вітаю, велика частина зроблена, ми вже в веб-панелі. Тепер давайте війдемо. По-перше, юзернейм всіх буде root. Якщо у вас тут пусто, вводите root. Це всіх по замовчуванню такий користувач створюється. Пароль той, який ви вводили на сторінці інсталятора і який я дуже наголошую вам зберегти. Все. Далі дивіться, Realm тут вибраний за замовчуванням правильний, просто дам коментар, що це таке. Це тип входу. В майбутньому ви зможете створювати користувачів саме Proxmox, це можна спростити до веб-користувачів. Тобто їх в системі самій в Linux не буде, але вони будуть в вебі. І для цього і є ця опція. Зараз у нас є тільки Linux-користувач, відповідно, він наш main-користувач, root-користувач наш, він є на Linux і налаштування за замовчуванням ок. Просто пояснив. Тобто Realm має стояти Linux-спам у вас. Мова, відповідно, англійська можете змінювати, проте я звик вже з сервером працювати на англійській. Далі Save Username можете поставити галочку, вона вам буде зберігати ваш root при кожному вході. Входити так часто не потрібно, але, звичайно, вас буде розлогінювати після певного часу, і зручно, щоб кожен раз ви не вводили root. Все, нажимаємо кнопку Login. Вітаю, ми війшли в веб-панель, сподіваюсь, ви також війшли, сподіваюсь, ви пароль записали і тут ніяких у вас не виникло проблем. Ви бачите таке вікно, відразу скаже спокійно, нажимаєте ОК і все. Працюєте з системою. Це вікно всього-навсього інформативне, не хвилюйтесь, 100% заліза ваші, ніяких обмежень не буде, весь процесор, всі диски, вся оператива ваша. Ці обмеження в 99% кейсів звичайної роботи вас стосуватися не буде. Ви повністю зможете створювати контейнери, віртуалки, працювати з ними, прокидувати в мережу, робити їх продакшеном. За це не хвилюйтесь. Просто інформативне вікно, воно буде кожен раз при вході, його можна вимкнути, неофіційно, вимкнути через зміну файлів певних інтерфейса Proxmox, але зараз ми це в цьому відео не будемо робити, це не критично, воно мені особисто не заважає, і воно вилазить не на всіх діях, зразу скажу. Наприклад, при оновленні системи може вилізти через веб-інтерфейс, але при створеннях контейнерів, редагуванні, клонуванні, створення темплейтів і купа дій щоденних, які ви будете виконувати, це вікно не з'являється, тому воно сильно не заважає, наприклад, мені. Почнемо ми з оновлення системи. Логічно, що після першого входу в систему, перед тим, як ми щось будемо на ній робити, її потрібно оновити. По-перше, дивіться, ви бачите тут червоним, це означає помилка. І тут в нас не apt-get update не виконався, і ми це зараз виправимо. Це проблема в тому, що включені Enterprise репозиторії, в нас зараз безкоштовна підписка, а включені платні репозиторії. Ми, звичайно, не можемо оновитись. Зараз я це виправлю, покажу, як виправляти, і, звичайно, будуть працювати як фонові автооновлення, так і ваші ручні, де ви руками будете оновлювати систему. Дивіться. Спочатку у вас за замовчуванням вибраний дата-центр. Якщо в випадку у вас звернутий він чомусь, то не хвилюйтесь, нажимаєте розгортаєте і тут випаде ваша нода. Ваша нода – це є зараз сервер, на якому ви поставили Proxmox. Нажимаєте на вашу ноду, все, ми її вибрали. Можна ще її розкрити, трохи пізніше пройдемось по цьому. Зараз вам достатньо вибрати свою ноду. Тут шукайте вкладку Updates, ось вона. Далі. Трохи зачекали, як бачите, у нас доступні апдейти, їх дуже багато, тому що тільки встановили систему. Отож, далі під Updates заходите в Repositories. Отут вам потрібно виключити Enterprise Repository. Зараз я на секунду відійду. Так, все, я повернуся, продовжуємо. Дивіться, тут ви маєте вимкнути Enterprise Repository. Це потрібно, щоб ви могли оновлювати систему з безкоштовною підпискою. Шукайте репозиторій Dev Components, в колонці Components пише Enterprise. Вибираєте його, тобто просто клікаєте один раз і кнопка Disable. Раз, і ви вимикаєте всі репозиторії, де пише Enterprise, тобто Enterprise і PVE Enterprise. Також вибрали, кнопка Disable. Готово. Тепер у вас пише, що немає репозиторіїв, з яких Proxmox може оновитися. Error. Це нормально, тому що ми вимкнули Enterprise, але не додали репозиторії без підписки. Щоб додати, нажимайте на кнопку Add. Вона біля Disable. Знову ок, не звертайте на це вікно інформацію, не звертайте на цю інформацію, що у вас відсутня підписка. Тут вибирайте No Subscription. Важливо No Subscription. Ніяке з цих не чіпаємо, бо тут є ще No Subscription з CEP, але він вам не потрібен. Це в спеціальних кейсах, стандартний кейс, No Subscription. І нажимаєте Add знову. Все, готово. Тепер ми бачимо просто попередження, воно ніяк не заважає роботі системи, просто нас попереджає Proxmox, що в нас вімкнений репозиторій без підписки, і це недобре для продакшн використання. Але не хвилюйтесь, можна, це просто попередження, воно ніяк негативно не впливає. Після цього, ще раз наголошую, перевіряємо, що всі Enterprise репозиторії вимкнені, ці не чіпаємо, тільки те, де пише Enterprise і PVE Enterprise.
і доданий один, хоча б один, ну і в нашому випадку один, No Subscription Repository, PVE No Subscription. Все, далі піднімайтесь на рівень вище, тобто з Repositories в вкладку Updates. Тут повторно, ну, тут вже є доступні оновлення, але перед тим, як ми почнемо оновлення, ще раз нажимаємо Refresh, воно виконає команду sudo apt-get update. В принципі, знайома команда має бути для тих, хто з Linux працює. Все. Тепер в нас, якщо тут чогось не вистачало, воно додалось, і як бачимо, в нас купа доступних оновлень. Далі нажимаємо Upgrade кнопку, ось тут вона біля Refresh. Нажимайте на неї, у вас відкриється термінал, не лякайтесь, це нормально. Тут вас просять підтвердити оновлення, пише, скільки воно займе по місцю. І щоб підтвердити, вводите англійську букву Y, тобто переключайтесь на англійську мову, не переплутайтесь з українською буквою, це англійська, скорочено від Yes, Y. І нажимайте Enter. Все. Починається оновлення, воно буде тривати довго, тому що це наше перше оновлення системи. Як бачите, роботи купа, багато чого є оновляти. Просто чекаєте, нікуди не заходите, нічого не закриваєте. Дивіться, тут, якщо у вас таке щось випаде, якісь впливашки, просто нажимаєте англійську букву Q, і закриваєте це вікно, і далі ви бачите процес оновлення. Ну, давайте я, мабуть, вам обріжу і повернуся, коли вже закінчиться оновлення. Тут, в принципі, нічого особливого відбуватися не буде. Все, у нас завершено оновлення. Як бачите, тут воно оновлювалось, і в кінці вам має написати, що є System is up to date, і завершено. Тепер дивіться. По-перше, це можете закривати, не звертайте увагу на попередження від браузера, що ви можете втратити якусь інформацію, нам вже нічого не потрібно, в консолі нічого не відбувається. Закриваємо. Тепер дивіться, тут нажимайте, тут звертаю увагу після завершення оновлення, тобто коли у вас в консолі вже все оновилось, нажимайте кнопку Refresh, знов ок, і чекайте. Якщо все зроблено правильно, ви маєте побачити тут пустоту. Відповідно, оновлень станом на зараз немає, і ваша система оновлена. Вітаю! Після оновлення системи дуже рекомендую вам перезавантажити Proxmox. Це навіть писалось нам в консолі. Тому завершилось оновлення, тут у нас все пусто. Далі шукаєте кнопку Reboot. Це фізично перезавантажить систему зараз. Нажимаєте на неї і підтверджуєте. Тут увага, зараз у вас вимкнеться сервер. Тобто це нормально, що панель через певний час, тобто зараз на сервері відбудеться підготовка до ребута. Він вимкнеться і вімкнеться, точніше, сам автоматично, проте у вас певний час буде недоступна веб-панель. Це нормально, не лякайтесь, що там ви вбили сервер, чи з ним щось не так. Ось, бачите, все, я не можу завантажити. Просто чекаємо, поки наш сервер перезавантажується. Все, є. В нас вже перезавантажила система, веб-панель просто провантажилась і все. Тобто нічого не відбулося особливо, заходити, логінитись, точніше, повторно не потрібно, але в нас вже відбулось перезавантаження, ви, в принципі, можете побачити по логу тут внизу, що в нас запустились CVM і контейнери, звичайно, у нас їх зараз немає, і система дуже швидко перезавантажилась. В принципі, ось тепер ми готові далі працювати з Proxmox. Що я ще вам скажу, дуже класно було б зарезервувати його IP в локальній мережі. По-перше, IP ви зараз бачите в браузері. І резервувати IP як потрібно. Це робиться на рівні роутера. По MAC-адресі найпростіший варіант. У мене є на сайті по цьому два гайди, поки це для Мікротіка і ER65 типу лінка. Проте, якщо у вас, наприклад, якийсь інший роутер, то концептуально все буде тим же самим і послідовність та сама. Так, я з вами заговорився, не можу знайти. Ось перше, я на українську чуть пізніше їх перекладу, поки є англійські версії, і також для Мікротіка. Мікротік. Якщо ви використовуєте Мікротік. Шукаєте, якщо у вас якийсь інший роутер, шукаєте загальному, концепт той самий. Це називається опція або DHCP Reservation, або Make DHCP List Static, або Bind IP Address by MAC. Це завжди щось таке. В загальному набирайте там MAC, Address Reservation і ваша модель роутера. Наприклад, в TP-Link це робиться, заходите в Network, заходите в LAN локальна мережа, шукаєте DHCP Client List, тобто за замовчуванням, налаштовані всіх мережі, де клієнти динамічно отримують вільну адресу в мережі.
І після того, як клієнт її отримав, він має відображатися, просто нажимаєте дискетку. На всіх TP-лінках концептуально те саме. На мікротіку це трохи інше, там це називається DHCP сервер, далі ви заходите в Leases і робите Dynamically статіком. Тобто це те ж саме, що зарезервувати IP, але трохи по-іншому. Проте мікротіка це більш advanced опції, і в більшості загальних роутерів це буде саме ER605. Я лишу в описі під відео посилання на ці два гайди. Для чого це потрібно? Щоб при кожному перезавантаженні ви були впевнені, що у вас запуститься Proxmox на тій ж самій IP-адресі. Це, до речі, актуально і в майбутньому для всіх ваших контейнерів і віртуалок. Якщо ви хочете одну і ту саму адресу на стороні роутера, то вам потрібно буде резервувати IP. Це робиться одним кліком, нічого страшного немає, проте при кожному запуску системи у вас хоч 20 контейнерів, кожен отримує той самий IP, який ви зарезервували до перезапуску. Це важливо, тому що якщо це буде якийсь продакшн, навіть ваші особисті проекти, ви пододавали їх в термінал, вам потрібен один той самий IP, ви вимкнули один, вимкнули другий, вимкнули третій, і він же має інший IP. І все, вам треба все міняти, так не працює. Тому зверніть увагу на резервацію IP-адреси. У мене обов'язково буде окреме відео по цьому, я лише посилання на два гайди. Просто зараз на цьому трохи зупиніться і пам'ятайте, щоб потім не було сюрпризів. А ми продовжуємо. Що я далі вам хочу показати, це як створити віртуалку і контейнер. Аналогічно, давайте я поверну, так, зараз зайду в фокус. Поверну вам сайт, у мене вже на англійській його версії є, як створити VM і контейнер для Proxmox, кому зручніше в текстовому варіанті, або як шпаргалку, то можете заходити. Тут я, в принципі, все дослівно розписав, тільки це я вам показав для Windows. Сорі, бо я зараз говорю і трохи менше думаю, не можу дві дії паралельно. Тут повністю скріни зі стрілочками, зі всім, тобто, якщо вам важко на англійській, окей, просто можете прогортати, і ви, в принципі, по скрінам мали би зрозуміти порядок дій. Зараз я вам це все продублюю. І трохи пізніше, поступово, я буду робити українськомовну версію мого сайту і, відповідно, перекладати ці статті, і коли вони будуть готові на українській, я вже буду лишати вам посилання на українські версії. Отож, продовжимо. А тепер давайте я покажу на нашому хості, як це зробити. Вибирайте вашу ноду, вона у вас має тут бути одна, тобто нода це, простими словами, комп'ютер, фізичний один комп'ютер це одна нода. Звичайно, уявляємо дата-центр, в ньому може бути там 10 серверів, тому вони всі зібрані під дата-центром, у нас просто вона одна. Далі нажимаєте на ноду, саме по ноді, і тут є дві опції: Create VM або Create Container. Але перед цим нам зараз немає з чого. Почнемо ми з віртуальної машини, потім покажу з контейнером. Зараз поясню, що я маю на увазі. Ми ще сюди повернемось. Дивіться, і ви не маєте ще ISO-образів, не маєте з чого створювати віртуальну машину. Зараз я покажу, як їх встановити. По-перше, відразу при першому встановленні Proxmox на диск, який ви вибирали на процесі, в вікні інсталера, пам'ятаєте, вас створив Proxmox сам Local LVM і Local. Це це один фізичний диск і два різного типу розділи. Це можна подивитися, зайшовши в дата-центр, Storage. Все. У вас тут є Local – це директорія, і Local LVM – це LVM. На Local LVM ви можете створювати віртуалки, контейнери, тобто якийсь рантайм тримати, те, що буде працювати, а Local – це як умовно, це не умовно, а є директорія. Тобто, грубо кажучи, це просто логічна папка, в якій ви можете зберігати оцей тип контенту. Це важливо, тому що у вас мають бути ввімкнені ISO-іміджі і контейнер-темплейти хоча б для одного диска. За замовчуванням вони вімкнені. Просто зверніть на це увагу. Якщо вам треба глянути на фізичний диск, то переключайтесь на ноду, тут не заплутайтесь. Тобто зараз ми були в дата-центрі Storage, тепер заходимо на нашу ноду, на наш сервер PVE. І тут також є Storage, який він називається як Disks, і ви тут вже бачите фізично, у нас один SSD-диск, в мене він віртуалізований, 107 ГБ, і далі ви бачите, як він розбитий. Все, якщо вам потрібно подивитися на фізичний диск, якщо ви заплутались. Але логічно ми робимо тут дії. Все, тепер встановлюємо ISO-образ на наш диск. Заходимо, нагадую, не в LVM, в нього немає таких опцій. Заходимо на Local, тобто Directory Type. І тут вибираєте ISO Images. Давайте завантажимо ISO. Завантажувати ми будемо по URL, тому що це універсальний варіант. І давайте завантажимо Ubuntu 24.04, наприклад. Пишемо в інтернеті, в пошуку Ubuntu 24 LTS Server Download.
заходимо на Ubuntu офіційний сайт, нажимаємо на кнопку, перевіряємо, чи це те, що нам потрібно, нажимаємо Download, і тут дивіться, важливо, бо багато на початку плутається. Ми такі, окей, ось посилання, ось же ж у нас почалось завантаження, копіюємо це посилання і вставляємо в Proxmox. Нажимаємо кнопку, нагадую, заходимо в Local, це має бути директорі тип диска, ще раз, ось. І в ньому має бути вімкнено, за замовчуванням це вімкнено, ISO image і контейнер template згодом нам потрібно буде. Заходите в Local, ISO images, download from URL. Вставляєте сюди посилання, робите query, тобто запит, і ви тут такі бачите сеньки. Будь ласка, а де мій ISO файл? Насправді це часто явище, вам потрібно навіть на таких сторінках, де автоматично через пару секунд починається завантаження, шукайте кнопки по типу Download Now. Вони є майже завжди. Ви саме на неї нажимаєте і копіюєте її адресу. Дивіться, я відразу відкрию в новому посиланні. Це можна стерти. Все. Дивіться, як бачите, у нас пряме посилання на ISO файл. Ось, бачите, в кінці в нас розширення ISO. Таке посилання вам і потрібно. Давайте це закриємо. Тепер це все стираємо, що ми вставили. Все, ще раз наголошую, бачите, пряме посилання. Нажимаєте query і тепер все прекрасно. У нас отримався ISO файл. 3 ГБ, окей. І нажимаєте Download. Все, більше нічого змінювати не потрібно. І чекаєте, ви бачите тут відразу статус. У нас 200, ок, і пішло завантаження. Все. Звичайно, потрібно буде трохи зачекати. Ви завжди можете закривати вікна, і якщо вам потрібно відкрити, завжди всі поточні процеси, які тривають, у вас в лозі внизу, тобто, бачите, ця панелька, буде відображатися вверху всі поточні процеси, тому ви легко можете їх повторно відкрити і дивитися, ага, вже 18%. І, в принципі, чекайте. Давайте я, мабуть, повернусь, коли закінчиться завантаження. Так, все, я повернувся, відходив, бачу, що в мене вже завершилось. Ось, task ок, ніяких помилок немає. От у нас є output, це якби сам лог, і статус це просто загальна інформація про завдання, скільки воно тривало і який його статус. Ок, це добре. Плюс в логах ви бачите, що вже немає кружечка, а є завершена дія з статусом окей. Все. Значить, ISO завантажилось. Не хвилюйте, що ви його тут не бачите, просто нові сторінку, тобто, переключіться там на summary, наприклад, поверніться в ISO images. Все. Є. 3,3 ГБ. Тепер ми можемо створювати віртуальну машину. І тут дуже уважно. Коли взагалі потрібно створювати віртуальні машини, щоб ви зараз не почали працювати тільки віртуальними машинами, коли вам треба, я не знаю, поставити MySQL. Дивіться, віртуальні машини – це повна копія системи, повна, незалежна. Наприклад, зараз наш Proxmox стоїть на віртуальній машині. Це потрібно в особливих кейсах, наприклад, як мій. Або коли ви хочете там поставити Windows сервер, Windows просто якийсь там десятку, треба щось потестувати, треба запустити програму, яка у вас не запускається. Наприклад, давайте наведу аналогію. У вас є там Google Chrome, є Telegram, є Discord на комп'ютері. Щоб відкрити кожну програму, ви ж не купуєте новий комп'ютер або створюєте віртуальну машину. Ви просто берете і відкриваєте програму. А тепер уявіть, що цю програму потрібно просто ізолювати, але на одній тій самій системі відкривати. Це дуже економить ресурси, дуже економить диск, і це називається контейнер. Для цього потрібні контейнери, це називається контейнеризація. Ось. Віртуалки потрібні тільки в якихось особливих моментах, коли вам потрібна повна копія системи. Тому ми почнемо з віртуалками, вони є якби фундаментальні, вони дозволяють вам робити, грубо кажучи, все, тому що це повна незалежна ізольована копія машини, але в 90% випадків, коли вам потрібно вставити MySQL, розгорнути веб-сайти, розгорнути Apache Proxy, розгорнути ще щось таке базове, то вам потрібні контейнери, які ми також сьогодні розглянемо, просто трохи пізніше. Все, я дуже хотів перед створенням віртуалки на це наголосити, тому що ця історія важлива, щоб ви не пішли зараз і не почали створювати віртуалку. Одна віртуалка 20 ГБ, друга 20, третя 20, у вас вже там 3 віртуалки 60 ГБ, а контейнери, наприклад, кожен по 1-2 ГБ, плюс набагато менше ОЗУ використовують, набагато швидкіші, шустріші, і вони вам потрібні в 90% випадків. Ось, сподіваюся, я вам пояснив. Тепер давайте перейдемо до створення віртуалки. Отож, нажимаємо на нашу ноду знов. Тут же права клавіша миші, PVE нода, Create VM. Даєте назву. В нашому відео, наприклад, тест VM. Тут, до речі, дуже рекомендую вам мати правила для називання всіх ваших віртуалок і контейнерів на вашій системі. Наприклад, у мене це, грубо кажучи, propose, тобто призначення, далі йде OS, якщо це доречно, якщо там будуть різні OS, наприклад, там Ubuntu 22.04, 24.04, і це критично.
Далі йде тип. Це LXC для контейнера в Proxmox, це Linux Containers, взагалі LXC розшифровується, або VM в нашому випадку для віртуальної машини. В мене це зараз буде просто тестова VM, тому я називаю тест VM. Але, наприклад, якщо б це була, там, наприклад, Windows 10 VM, все. Якщо це буде тільки у вас Windows 10 VM, то уточнюйте, для чого вона. Там, наприклад, я для моніторингу інвертора Mast, в них була тільки програма на Windows 10, то я створював, там, наприклад, Mast Windows 10 VM і називав її таким чином. Ось, ви розробіть систему NAS, яка буде вам гарно читатись, яку ви зможете через місяць читати. Не обов'язково повторяти за мною, але дуже-дуже рекомендую це в кінці завжди вказувати тип VM або LXC. Це зручно і це візуально ви зразу бачите, бо це все-таки кардинально різні історії, де контейнер, де віртуальна машина. Все, в мене називаю тест VM. Більше нічого не змінює. До речі, тут є кнопочка Advanced, і вона зараз вам буде ускладнювати життя, і вам це все наразі не потрібно, тому вона вимкне за замовчуванням, просто не включайте її, у вас буде менше вікон, не тільки базові вікна, які потрібні для роботи. Все, General ми заповнили, переходимо в вкладку ES, наступне. Тепер у вас тут має відобразитися ISO файл системи. В нашому випадку 2404 сервер ISO. Це, звичайно, так як віртуальна машина, це може бути і десктопна версія, наприклад, Ubuntu, тобто з графічним інтерфейсом. Далі тут нічого не змінюєте. Нагадую, у нас не окреме відео по віртуалкам, і я буду казати, точніше не те, що я буду казати, а Proxmox створений таким чином, що за замовчуванням в стандартних ситуаціях майже завжди краще не чіпати налаштування, ніж чіпати, не знаючи, що ви робите. Ось тому тут залишаємо все за замовчуванням, вибрали ISO нашого Ubuntu. Переходимо в третю вкладку «Систему». Тут також нічого не чіпаємо. До речі, в мене інтегрована графіка в процесорі. Якщо у вас окрема відеокарта, що набагато менш зручніше, то тут, можливо, вам треба буде щось вибирати, але для інтегрованої графіки нічого не чіпаємо. Можна додати Kimo Agent. Це щоб ваша віртуальна машина трохи краще дружила з командами Proxmox. Далі переходимо в Disks, і це, в принципі, диски вашої віртуалки. Тут важливо, дивіться, по-перше, розмір диска. Так як це віртуалки дуже об'ємні. Це прям це прям копія системи. Уявіть, що це окремий ПК. Тому 1 ГБ тут точно ви не вкажете, якби це могли зробити для контейнера. Я маю за правило, наприклад, вказувати мінімум 20 ГБ і далі починати. Зразу скажу, десь 10 ГБ займе система ваша, з там якимось мінімальним файлом. Для роботи треба буде точно більше. За замовчуванням Ubuntu розіб'є на 10 ГБ виділить, 10 ГБ лише не розподіленим. Далі також нічого не чіпайте тут, за замовчуванням лишайте. Інколи там в RAID-back треба вибирати, discard, але зараз нічого не змінюйте. Все, вибрали, тут можна зменшити на 20 ГБ, перевірили, що диск той, і переходимо далі. Хоча тут я можу вам тут ми все-таки нажмемо Advanced. Дивіться, якщо у вас SSD-диск, то виберіть SSD, це буде вказувати вашій віртуалці, що ви не на жорсткому диску, який обертається, а на SSD-диску, і це важливо. Це корисно і важливо. І, в принципі, все. Тут для SSD-шки тільки нажимайте Advanced, вказуєте SSD Emulation. І, в принципі, я би більше не чіпав поки. Це, нагадую, ми створюємо загальну віртуалку. CPU, давайте я знову вам виключу, щоб нічого нас не лякало. Вибираєте сокет в 99% випадків для стандартних систем по типу Ubuntu. Навіть не те, щоб Ubuntu, а просто в стандартних кейсах міняємо ядра, не міняємо сокети. Тобто один сокет, уявіть, як у вас в материнці один сокет, в ньому 4 ядра. Не в сокеті, а в процесорі, але маю на увазі, що міняємо ядрами. Тобто не робимо ось так. Якщо я хочу видати 4 ядра, ми не робимо так. Ми робимо один сокет, 4 ядра. Все, далі тип. Тут важливо. У мене конкретно на хості AMD процесор. Зараз ця віртуалка прокинутий процесор хоста, не віртуалізується процесор взагалі. Тобто вибрано хост. І тут також вам скажу, якщо вам потрібно створювати віртуальні контейнери, навіть не віртуальні, віртуальні контейнери, віртуалки чи контейнери в вашій віртуальній машині, яку ви створите, тобто знову ж таки вкладена віртуалізація. В моєму випадку це Proxmox, який стоїть всередині Proxmox, тобто система віртуалізації, яка стоїть в системі віртуалізації. То я вибрав хост. Що означає хост? Хост повністю передасть фізичний процесор
вашій віртуальній машині. Це буде добре для читання інструкцій. Наприклад, інакше в мене б тут криво працювала віртуалізація і була б деградація системи. І саме на цьому Proxmox в віртуальній машині. Тому я вибрав для себе хост. В вашому ж випадку, в загальних випадках, якщо ви нічого такого складного не плануєте робити, а просто вам потрібна копія системи, не копія, точніше, копія ізольована віртуальна машина, то вибираєте віртуалізований процесор. Проте не обов'язково. Віртуалізований процесор дає змогу любій бекап цієї віртуалки спокійно відкрити там на іншому Proxmox, на іншій системі, на іншому диску. Але питання, чи вам сильно це треба, невідомо. Тому, в принципі, можете залишати за замовчуванням, але інколи це призводить до непотрібної вам деградації і криво читаються деякі інструкції. Тому інколи доречно вибирати хост. Просто майте це на увазі. Якщо будуть якісь проблеми у вас, наприклад, у вас буде вимкнена віртуалізація, всередині віртуальної машини вам вона потрібна, пам'ятайте про це, що ви можете вибрати хост. Так, ідемо далі, нажимаємо на Next. Пам'ять, тут за замовчуванням буде стояти 2048, я просто вже знімаю другий кадр. В принципі, так і лишаємо. Я з цій віртуалці виділив 4 ГБ загалом. Треба більше, але не хочу зараз перезавантажувати систему, щоб вас не збивати, тому 2 ГБ. Але я рекомендую стартувати з 4, якщо у вас є можливість і вас дозволяє пам'ять. До речі, як переводити, це множити на 1024. Тобто кількість гігабайт, яку ви хочете виставити, наприклад, 4 помножити на 1024, це буде 4096. І це буде 4 ГБ. Ось так це переводиться. Тут відповідно 2 помножити на 1024 буде 2048. Йдемо далі в Network, тут нічого взагалі не змінюєте, це буде звичайний брідж, що це означає, що ваш роутер буде бачити це просто як ще одного клієнта в мережі, і ви легко зможете, наприклад, зарезервувати адресу для віртуалки, або, і не потрібні ніякі додаткові налаштування, це просто буде брідж, тобто як ще один пристрій в локальній мережі, все. І остання вкладка Confirm, тут перевіряєте ваші дані, чи у вас достатньо ядер, яка вибрана тип віртуалізації CPU, що у вас по системі, по пам'яті, по назві. Швидко оком кинули. Тут нагадуємо, ми для SSD диски включили SSD On, це робиться в Advanced опціях, і ID-шка VM100. Я також, до речі, забув вам сказати, що, по-перше, якщо ви тут якусь знайшли помилку, можете переключатися між вікнами, зразу заспокою вас, не будуть скидатись налаштування, тобто, якщо я переключаюсь сюди, не треба вводити всі інші вкладки, чи якщо я переключуся на CPU, тепер у мене збились всі після нього. Ні, все зберігається, тому можете спокійно ходити по ним. Ви також можете міняти ID-шки. Це корисно, коли у вас буде багато систем, і ви хочете, наприклад, у мене проекти А мають 101, 102, 103, 104. Проекти типу Б мають 111, 112, 113. Проекти типу С мають там 121, 122, 123 і пішло. Тобто там по десяткам. То тут можете змінювати. Зараз на старті нас 100 цілком влаштовує. І тут опційно можна нажати галочку Start After Created. Це означає, що віртуалка автоматично запуститься після створення. Отож, я часто її люблю вибирати, то в принципі, спокійно можемо ми зараз в нашому випадку її вибрати. Нажимаємо Start After Created і кнопка Finish означає створити і запустити в нашому випадку, бо ми вибрали галочку. Все. З'являтись у вас будуть віртуальні машини і контейнери під PVE вашою нодою над всіми дисками і Local Network. Все, тут чекайте трохи, знак питання означає, що машинка створюється, і після створення, так, чого в мене графіки не... Це... Я трохи зменшив масштаб і у нас розтягнулись графіки. Ось так ми можемо моніторити ресурси нашої віртуальної машини. Зараз, звичайно, в нас їх немає, тому що вона тільки-тільки запустилась. Дивіться, тут можете переключитися на дні, години і на максимум чи середнє, наприклад. За замовчуванням це години і середнє. Тепер дивіться, щоб зайти всередину віртуальної машини, бо створено то й створено, класно, а як мені з нею працювати? Нажимаєте консоль і тут ви бачите завантаження поки. Відразу скажу, можуть мінятися масштаби, багато буде тексту, це цілком окей, просто чекаємо, поки машина наша запуститься. Сподіваюсь, до речі, що мені хватить пам'яті, бо я трохи мало виділив на віртуалку Proxmox, в якій будуть інші віртуалки. Це очікуємо. І, ура, ми на вікні встановлення Ubuntu сервер. Відразу скажу. Ми зараз не будемо встановлювати Ubuntu сервер, тому що це трохи довго і це не конкретно про Proxmox. Тут зараз, звичайно, буде встановлення. Вибрали мову, вибрали Mirror, тобто це встановлення Ubuntu сервера. Звичайно, як окремо це колись я розгляну, але зараз нічого такого. Це може у вас бути люба інша система, тому не буду на цьому довго зупинятися. Але ви маєте розуміти, що в нас вже працює наша віртуалка.
І з часом у вас буде тут з'являтися використання ресурсів. І ви можете тут моніторити, скільки зараз використано CPU, скільки використовується зараз ОЗУ виділено під віртуальну машину. І все. Наразі давайте її просто зупинимо. І, до речі, ще скажу вам, якщо вам потрібно відкрити консоль як окреме вікно, то тут вверху справа є кнопка. Все, ви відкриєте як окреме вікно. В такому ж я сьогодні показував вам встановлення Proxmox. Закриваємо або консоль всередині браузера, як тут. Все. Вона, до речі, не втрачає свою сесію, тобто, якщо ви там звикли до SSH, ось, до речі, у нас навіть почали промальовуватися ресурси, щоб ви візуально бачили, то продовжу. Це не SSH-сесія, це вам якби VNC-сесію віддають, тому нічого збиватись не буде, якщо ви будете переключатись, відкривати, закривати. Також тут завжди буде показана відкрита консоль, якщо ви з неї вийдете, процес в лозі завершився. Все. Давайте тепер я її зупиню і нагадую, сьогодні ми на віртуалках довго зупинятись не будемо. Я покажу вам на контейнерах, як їх створити, як їх бекапити і як підключатися. На віртуалках ми не зупиняємось, бо це може дуже сильно залежати від версії OS, що ви саме робите, і не дуже загально. От в контейнерах це загальне знання, які, думаю, корисніше вам будуть подивитися. В віртуалках фактично буде майже все те саме з пару моментами. Якщо виключити вашу віртуалку, нажимаєте Shutdown і Yes. Інструкцію не завжди може сприймати, особливо коли ще система не встановлена. Тому інколи треба стоп, але дуже старайтесь уникати стоп. Стоп це прям, уявіть, що ви робите живлення вашому компу. Таке не дуже окей, тому краще кидати команду Shutdown і чекати, поки система її сприйме. Все. Інколи треба нажати Enter, як в моєму випадку, але це саме при встановленні і в стандартних кейсах вона просто автоматично виключиться. Все, як бачите, вона тепер не зелена, а сіра, і віртуалка повністю не працює, вона у нас вимкнена, споживання ресурсів 0, просто існує на диску. Все. Ну що ж, переходимо до створення контейнера. Знову ж таки, нажимаєте на вашу ноду правою клавішою миші і нажимаєте Create KT, тобто скорочено контейнер. Тут аналогічно я вам рекомендую в hostname мати правила для назви. Наприклад, в моєму випадку це тест LXC. Це може бути, нагадую, там, наприклад, propose OS, якщо доречно OS і тип. Але завжди рекомендую в кінці, тобто LXC для контейнерів, VM для віртуалок. В нашому випадку це контейнер. Знову ж таки, тест LXC. Тут вже відразу потрібно буде вказати пароль, бо на відміну від віртуалки це уявляєте, як ви створюєте комп'ютер, тут ви вже створюєте, грубо кажучи, оболонку відразу, тому потрібно вказати пароль. Пароль зараз я якийсь наведу дуже, мене не пустить, мабуть, дуже простеньким словом, давайте я веду пароль, але ми зараз не зможемо все рівно створити віртуалку, точніше контейнер, перепрошую. Тепер дивіться, я заходжу в локал, і ви можете подумати, так, ну в мене є ISO image, є образ системи, давайте я тепер його в контейнері виберу, а тут опа, і немає його. Чому? Та тому що це цілком нормально, ISO для віртуальних машин, тому що це образ системи, ну логічно, але віртуальна машина це копія системи. Для контейнерів вам потрібно окремо створити, не створити, точніше, а завантажити темплейт для контейнера. Це робиться досить просто. Тут вже ви також можете через URL скачати, якщо знаєте, що робите. Проте набагато простіше використовувати вже готові темплейти від Proxmox. Звичайно, вони є. Сьогодні в відео я знову ж таки встановлю той самий Ubuntu 24. Ой, що я написав? Ubuntu 24.04 сервер. Наприклад, вибираємо стандартну версію 24.04, дивимось. І, в принципі, все. Так, все, нажимаємо Download. Знову ж таки, аналогічно, тут він завантажується, але завантаження має бути набагато швидше, тому що це в нас вже не образ цієї системи, а всього-навсього контейнер. І, відповідно, час і розмір файла набагато менші. Все, є, тепер він у нас з'явився тут. Як бачите, дуже маленький. От порівняйте, скільки ISO важить, скільки важить темплейт контейнера. Сьогодні, нагадую, будемо ставити Ubuntu 24.04, але це може бути будь-яка інша версія, вибирайте, яку вам потрібно. Тепер знову повертаємось у нода, Create KT. Тут же не буду коментувати тест LXC. Нагадую, що за бажанням ви можете змінювати ID-шки, вони тут не зафіксовані, тобто хочете там хоч ставити 110, головне, щоб ID була доступна. Тобто 100 в нас зайнято, 101 окей. Пароль, тут же ввожу нормальний пароль, в принципі, я і тоді вводив нормальний пароль.
SSH-ключ вам не потрібен, ми будемо без ключа, і за замовчуванням ви по ВНЦ зможете підключатись і так. Тому не треба зверху надбудову якусь робити, і краще створити окремого користувача згодом. Я покажу, як це зробити. Далі переходимо в темплейт, і тут вітаю, ви бачите вже темплейт контейнера. До речі, нагадую, давайте ще раз покажу, що у вас має бути в сторіжі, в типі директорії, тобто саме в директорії включено ISO image, це для віртуалок, для образів системи, а контейнер темплейт це для контейнерів. Тобто без цього ви не зможете фізично, не в LVM, отут не зможете мати цю вкладку і не зможете завантажувати для контейнерів образи. Так, все, вже третій раз нажимаю, тест Lexi, вводимо пароль. Все, тут нічого більше не заповнюємо. SSH-ключ нам не потрібен. Темплейт вибираємо наш Ubuntu 24.04. І тепер дивіться, вітаю, тут почнеться магія. Для відео нам навіть вистачить 1 ГБ, хоча в мене є Apache Proxy, яка ранить 19 сайтів, і там фактично мінімум по диску, по збереженню. І вона раниться на 2 чи на 3 ГБ. Тобто так, настільки контейнери ефективні в плані використання місця, і контейнери це вже ізоляція. Це буде трохи неправильне порівняння технічне, але це ізоляція вже додатка, грубо кажучи, яке ви запускаєте. Ви можете в контейнері ставити там Java, ставити Apache, ставити певні версії PHP, але вони ізольовані. Звичайно, ви в різних контейнерах можете ставити різні версії, в різних контейнерах різні версії операційних систем запускати. Якщо це щось не супер старе, і це Linux-based. Звичайно, Windows ви не запустите, вам потрібно буде віртуалку створити. Але вони дуже ефективні в плані ресурсів і в плані диску особливо. Тому для сьогоднішнього відео давайте 2 ГБ, більше нам точно не треба. Далі ядра видаємо 2. Більше, ніж достатньо. Майже всі контейнери, до речі, раню на 2. 2 зручно, тому що завжди один процес, один запас. Один процес, один запас. Якщо мати одне ядро, іноді може бути bottleneck і потрібно буде чекати, в 100% навантажиться. Пам'ять виділяю 512. Swap можна вказувати, в окремих випадках його рекомендується вимикати. Але в загальних окей. Тобто у нас 512 МБ буде і 512 свапу. Що значить свап? Якщо ми використаємо всі 512 МБ, буде не кіл процесу, а він прийде в свап. Якщо вже все закінчиться, то кіл. Але це дивно, якщо ви так розподілили пам'ять, що у вас прямо все закінчиться. Це взагалі emergency місце. Тобто дивно, якщо ви сюди дійшли, ви в 99% випадків маєте працювати в цьому діапазоні. Якщо недостатньо, то просто його збільшуйте. Network. Тут дивіться, тут важливо, я резервую IP на рівні роутера, тому вказую тут DHCP. І знову ж таки, це буде, грубо кажучи, брідж network адаптера. І просто локально в мережі з'явиться ваш контейнер. В вашій локальній мережі і в роутері ви його побачите. Зможете зарезервувати йому IP або зробити будь-що, що потрібно, як з клієнтом в вашій мережі. Якщо вказувати статік, то тут можете вказати IP-шку, і вона буде вже на стороні Proxmox. Проте DHCP мені більше подобається, бо воно універсальніше. Але це особисто для мене. Тому вибирайте те, що краще вам. Далі ви переходите в DNS, тут нічого не чіпаємо, а це означає, що будуть використані налаштування нашого Proxmox Host, а нагадую, ми вказували в інсталері, що в нас DNS буде на роутері. Тобто, грубо кажучи, наш контейнер буде використовувати DNS-налаштування системи, DNS-налаштування системи використовують DNS на роутері, відповідно буде DNS роутера. Все, конфірм аналогічно як віртуалки, перевіряйте, що у вас все ввімкнено. І ще я хочу вам сказати, повертаюсь в вкладку General, тут є така штука, як непривілейований контейнер, і щоб вона вас не збивала з пантелику, і насправді це концептуально важлива штука, вам завжди, майже завжди, я б рекомендував завжди, особливо якщо ви початківець, використовувати непривілейований контейнер. Що це означає? Що процес має віртуальну копію в Proxmox хості. Тобто процес існує ізольовано і ніколи не може отримати якісь привілегії саме на хості, тобто вийти з контейнера. Якщо вимкнути, тобто контейнер стає привілейованим, то в окремих кейсах дуже важко, звичайно, але можливо, контейнер зможе отримати root права на вашому хості, вашій основній системі, що дуже-дуже погано, і рекомендую безпечно лишати цю галочку. Просто, щоб ви розуміли, непривілейовані контейнери, це не значить, що ви всередині контейнера щось не зможете робити. Це про те, як він в хості буде зберігатись його процес.
Все, тут також є галочка запустити після створення. Давайте її відразу виберемо. Start after created, тобто після завершення створення буде запущений контейнер. І нажимаємо Finish. Все, знову пішла наша улюблена консоль. Нагадую, ви можете її закривати, не обов'язково в ній сидіти і перевідкривати пізніше. Все, в нас task ок, контейнер створився, він дуже шустрий, відразу скажу. Контейнери швидше створюються, швидше запускаються. Ой, не сюди, нас цікавить Олексій. Все, контейнери вище віртуалок завжди будуть стояти, щоб вас не з пантелику не збивали, чому це 101, стоїть вище 100, а вони ж мало бути 100, 101. Ні, контейнери вищі, віртуалки нижчі, так завжди. І, в принципі, тут ви аналогічно маєте кнопку, ну, тобто це уніфікований інтерфейс, незалежно, чи це контейнер чи віртуалка, де можете відкрити консоль як окреме вікно або тут. І відразу вас просять кудись зайти, буде просити. Ну, зараз це залагало, таке буває, не хвилюйтесь. Так, мабуть, мене пролагало. Да. Ну, тут вам буде писати логін, просто через те, що я дуже швидко відкривав консольку, закривав, потім перейшов сюди, то не пише. Вводите логін. Логін тут, до речі, уточню, бо ви його не бачили, де я вводив логін. Це завжди root буде, і пароль, який ви вводили при створенні контейнера. Готово, ви залогінились в контейнер. Тепер скажу, по-перше, нагадую, що це, грубо кажучи, VNC, тому, ну, це не грубо кажучи, є VNC, тому дивіться. Заходимо сюди. І в нас вже не потрібно повторно логінитись. Це аналогічно, ну, це те саме, просто це. Точніше. До речі, це не зовсім VNC. Ну, не суть. Словом, ось так ви можете запускати консольку. І тепер дивіться, ви маєте контейнер і спитаєте, ну окей, як мені тепер з ним працювати, як звичайним сервером? Давайте я це покажу. Для початку я вже відкрив SSH собі клієнт, створив папочку всередині Proxmox, відео, щоб менше мені мазати треба було, бо там є контейнери клієнтів і так далі, тому не хочу багато замазувати. І, в принципі, це може бути будь-який клієнт. Я використовую Terminus, це не реклама. В нього, по-перше, є про підписка для студентів безкоштовно, видається на рік, якщо ви підтверджуєте, що ви студент. Дуже зручно, є хмара. І, наприклад, я часто працюю з Mac, знімаю, як ви бачите, з Windows, і в мене синхронізуються всі хости, у мене їх під 96 штук тільки на Proxmox, і погодьтесь, зручно не кожен раз додавати новий і дублювати їх. Є папки, є навіть SFTP, проте я FileZilla більше люблю використовувати. Можна створювати групи, як я зараз це зробив. Словом, гляньте на Terminus, але це може бути будь-який SSH-клієнт, і олдскульний також підійде, або навіть вбудований в вашу систему, але не для постійного використання. Отож, дивіться, у нас є контейнер. По-перше, як дізнатися його IP дуже просто, бо ми ж вибрали DHCP, я не можу подивитися. Це на Linux конкретно hostname і, але і англійське і з великої букви, ну, з великим регістром, точніше, зверніть на це увагу. Enter, ви отримуєте дуже просто, моя улюблена команда, IP-шку в локальній мережі контейнера, це аналогічно для будь-якої Linux-системи. Тепер дивіться, тут корисно буде вам зразу зарезервувати це IP для контейнера. Можливо, давайте я вам це і покажу. Заходите на адмінку вашого роутера, якщо в мене сесія є. Нема. Давайте зараз залогінюсь і повернусь. Все, я залогінився в адмінку мого роутера, і я відразу тут зайшов в Network, зайшов в LAN. Нагадую, що це може відрізнятися від роутера, у мене є R605 від типу Link, то тут це Network, LAN і DHCP Client List. Тут, до речі, що ми бачимо? Ми бачимо тест LXC і Ubuntu сервер. Це не обов'язково активні підключення, це взагалі наші всі існуючі, наприклад, Ubuntu сервер – це наша віртуальна машина. І тут дам невеликий коментар, ви можете сказати, ми її називали тест VM, а де наш хостнейм тест VM. На віртуалках це так не працює, це все-навсього копія системи, і хостнейм ви вказуєте при налаштуваннях віртуалки. Часто її треба перезавантажити, щоб він заефектився, тобто, ну і тут зарефрешити клієнтів. Для контейнера це працює. Тобто, наша назва тест LXC є одночасно і хостнеймом в локальній мережі, як бачите, тест LXC. Щоб зберегти, шукаєте десь в вашому роутері DHCP клієнти, і майже завжди є або make static, або дискетка, або там save, ну щось має бути. Нажимаєте на дискетку, і тим самим я резервую оцей IP-адрес по MAC-адресі LXC-шки. В LXC, давайте я переключусь в ресурси, Network, вас Proxmox буде сам автоматично генерувати унікальні, віртуальні, але унікальні і, ну, грубо кажучи, реальні в контексті вашого Proxmox MAC-адреси, які будуть передаватися на сторону роутера, і по ним можна спокійно робити резервацію IP-адрес. Тепер ми зарезервували 155, і якщо я зайду в адрес reservation, я вам тут все замию, бо це реальні
мої контейнери, то в самому низу ми бачимо наш тестовий з 155 IP. Що це буде означати? Це буде означати, що тепер оця IP-шка в нас... Ой, мову не ту переключив, зараз... Не хвилюйтесь, це якщо українською почати вводити в терміналі, то він може трохи погано себе вести. Все. Як бачите, 155, і тепер після любого рестарта контейнера, навіть якщо ми вимкнемо контейнер, створимо ще 5 штук, потім ввімкнемо назад цей контейнер, він в нас буде доступний по цій IP-адресі. Це важливо, бо далі подальші дії не будуть мати сенсу. Далі створюємо юзера, наприклад, @user_Denis, вводимо пароль для нього. Нагадую, на Linux пароль не відображається, як вводимо, тобто я зараз ввожу пароль, ви його не бачите, і я не бачу також. Full name не обов'язково щось вводити реальне, ну просто мені зручно. І підтверджуйте дані, тільки заповняю поле ім'я, знову англійське Y, не українське, Enter. Готово. Юзер створений, тепер можна додати його відразу, видати йому доступ до суду, щоб ми могли з нього оновлювати, з нього якісь системні команди робити. Так, я повернувся, зробив невелику перерву. До речі, хочу вам сказати, невелика реклама. У мене на сайті вже також нагадую, що це все українські версії будуть, але трохи згодом. Поки є англійські версії моїх гайдів, тут я продублював все картинками, скріншотами, що я говорив сьогодні. І також можете тут собі брати команди, як шпаргалку. Я, може, ще пізніше покращу форматування команд, щоб можна було копію робити і так далі. Але поки так. Тобто продовжимо, ми на чому зупинились, на тому, щоб видати судоправа користувачу. Можете користуватися як шпаргалкою або переглядати скріншоти, там, наприклад, про резервацію IP, якщо не дуже зрозуміли. Все, видаємо права до суду, і тепер ми що можемо зробити? Давайте я очищу консоль, команда clear, hostname і знову перевіряємо. І я люблю зразу просто hostname без аргумента, виведе hostname, відповідно. Копіюємо IP, на Windows це Ctrl-Shift-C, хоча і не впевнений, це в термінусі працює. Ні, тут не вийде, сорі. Я просто з Mac звик працювати, тоді просто скопіюємо його так, сподіваюсь, працює. Заходимо в наш SSH клієнт, вводимо тут IP, так спрацювало. Лейбл пишемо тест LXC. Тут саме в термінусі працює Ctrl-Shift-C, а в Proxmox я, сорі, просто працюю з Mac, там Command-C і все, то не можу вам підказати. В лейбл я просто назву hostname на рівні Proxmox даю. І далі credentials, це в нас Денис. Ой-ой-ой, перепрошую, вийшов з фокуса. І пароль. Нажимаємо Connect. Все, додаємо ключ, add and continue, ну це конкретно в термінусі. І вітаю, ми на системі. Тобто давайте я вам ту ж саму команду, ми на системі. І саме головне, ну ви самі бачите, що я під користувачем Деніс, нема сенсу в HMI. І тепер ви можете це все закривати. Контейнер собі працює, і ви уявіть, що ви працюєте з звичайним сервером. Якщо на це накинути ще VPN, про який я обов'язково буду знімати відео окремі, бо це велика тема, то ви зможете хоч з іншої країни, з іншої кімнати, десь з кафешки працювати з своїм сервером дуже швидко, все буде літати, ніби ви працюєте локально. При цьому це безпечно. Ніби з локальної мережі працюєте. І далі, в принципі, можете, наприклад, відразу оновити систему, sudo apt-get update. Тут, звичайно ж, вводимо пароль від нашого користувача. І поїхали. Як бачите, в нас беруться... не з яшки беруться. Ну, нічого, слово. Зараз sudo apt-get upgrade. Це ми оновлюємо систему. Те саме, що ми робили з Proxmox, тільки з контейнером. І підтверджуємо командою Y. Нагадую, англійська буква, не українська. Так, все, дивимось. І тут, в принципі, пішли наші оновлення. Чекаємо. І... Чекаємо. Все, ну, майже все. Ну і, до речі, ви тут можете, поки ми оновлюємося, вже бачите використання ресурсів. Тут аналогічно, як для VM-ки. Все працює, показує використання диска. До речі, на відміну від віртуальної машини в контейнерах видно прямо в реал-таймі використання диска. Це дуже зручно. Так. Далі чекаємо. Все, і, грубо кажучи, ви вже можете працювати як з сервером, там, наприклад, створити якусь собі директорію і в ній працювати. Наприклад, давайте зайдемо в тест. Якщо вам потрібно створити директорію CMKDIR, якщо вам потрібно створити директорію зразу декілька, то пишете з аргумент P, далі, наприклад, там тест і, не знаю, хай буде Майнкрафт, не буде сьогодні, буде відео.
CLS, і в нас вже з'явилось відео. Тепер, звичайно, так, я люблю, насправді, без Midnight командерів, без нічого, просто командами, але коли треба щось серйозніше, я люблю використовувати FileZilla для SFTP підключення. Давайте я вам це і покажу. І потім перейдемо до бекапу і вже потрохи будемо завершувати. Отож, я відкрив FileZilla, насправді дехто може сказати, що це трохи олдскульний SFTP клієнт, ну і не тільки SFTP, це і FTP. Але мене він цілком влаштовує і підходить. Якщо вам потрібен інший, без проблем використовуйте інший. Я показувати сьогодні буду на FileZilla. До речі, всі посилання я постараюсь лишити в описі під відео, тобто на завантаження програм, на образи, там, наприклад, Ubuntu, все, що буде відео, щоб вам було зручно. Далі, щоб додати наш сервер, нажимаємо вверху зліва на сайти, вибираємо, наприклад, Proxmox, можна створити папку, у мене вона вже є, я в корні створю для сьогоднішнього. Називаю я також тут так само, стараюся і в SSH, і тут називати однаково, тобто ETSLXC, так як він називається в мене на Proxmox. Далі, тип підключення SFTP, нічого додатково для цього підключати не треба, це, якщо у вас працює SSH, у вас буде працювати і SFTP. Далі, вводите IP-адресу вашого контейнера, нагадую ще раз, давайте я очищу, нагадую, що це hostname.im, якщо ви випадку забули, тут же Ctrl-Shift-C спрацює, все, Ctrl-Shift-C, і тут же звичайний Ctrl-V. Тут тип логіна в нашому випадку normal, і Денис, пароль, відповідно, який я вводив. Все, нажимаю Connect, тут також буде про fingerprint повідомлення. Все, як бачите, наша папка тест, наша папка відео. Все, ми тут можемо працювати ніби з файлами самого сервера, перекидати, завантажувати, редагувати, і якщо, ну і так буде зручніше, якщо треба багато з файлами працювати. Все. Сьогодні я, в принципі, вам показав, як підключитись по SSH і як підключитись по SFTP. Ще одне, що я хочу сказати, це те, що у вас є оцей користувач root, і він за замовчуванням remote логін через нього неможливий. Тому я і створював сьогодні окремого користувача. Майте це на увазі. І я рекомендую так і лишити root, тільки доступен буде тут в Proxmox. Окремий користувач, ви вже можете логінитись. Також я не показував сьогодні firewall, тобто там ви можете sudo UEFI не enable, чекайте, all of OpenSSH, наприклад, це SSH підключення загальне з любого IP. Я часто ставлю subnet маску свого VPN, але відео наше сьогоднішнє не про це. Тепер sudo UEFI enable, це ми включаємо firewall, yes, sudo UEFI статус, зразу перевіряємо статус, прошу, щось розхвилювався. Все, бачимо, що в нас OpenSSH дозволено, і завжди перевіряємо. Це вже можна закривати, в новій сесії перевіряємо, змогли підключитися, значить все окей. Поточну сесію не викине з підключення з налаштуванням за замовчуванням. І можете працювати вже зі своїм сервером, розгортати там сайти. Я обов'язково в наступних відео, по-перше, ми ще детальніше будемо знайомитися з Proxmox, але я розповім, як створювати Apache Proxy, підключати його до Cloudflare, як на Proxmox там можна тримати хоч 10 сайтів через одне Apache Proxy, через Cloudflare, яке буде ховати IP-шку вашого сервера, як створювати ігрові сервера, там, наприклад, Minecraft, як їх зв'язувати, як базу даних, як окремо там адмінку для перегляду бази даних, як firewall не firewall, точніше, а як налаштувати OpenVPN чи WireGuard VPN, щоб ви могли з будь-якої точки світу підключатись локально до вашого сервера. Це все я вам обов'язково розповім, але не сьогодні. Сьогоднішнє відео і так вийшло дуже довгим. Ну і на цьому я, мабуть, буду з вами прощатися. Але ні, не буду прощатися з вами. Ще розглянемо бекапи і тоді вже буду. Отож, бекапи останнім на сьогодні елементом знайомства, тому що він дуже важливий, будуть бекапи. По-перше, бекапи можна робити з ввімкненим контейнером. Вітаю, тут починається магія. Наприклад, ви тут щось робите, і вам потрібно забекапити. Давайте, ось знову українська мова, тут після української мови термінал може бути погано, не звертайте увагу. Все, дивіться, наприклад, ми щось робили. Створимо через NADO простий файл test.txt відео. І тут там напишемо subscribe. Ой, розхвилювався знову subscribe to Деніс Кібіткін, наприклад. Смайлик. Все, Ctrl-X, Y зберегти. Є. Тепер давайте переглянемо вміст файлу. Все, у нас є. І, наприклад, ну, давайте зараз забекапимо спочатку. Для цього заходите в ваш контейнер, ну або віртуалку, і вкладка Backup. Нажимайте кнопку Backup Now. Тут є три типи бекапу. Snapshot – це без зупинки, тобто от прямо зараз нас навіть не розлогіне з термінала, якщо там щось працює, воно не зупиниться, на ходу забекапиться. Compression дуже рекомендую лишати все за замовчуванням тут, тільки по режимах пройдусь.
Далі suspend – це призупинення, тобто, наприклад, система стане недоступною на 10-15 секунд, потім стане доступною, але не буде зупинятись. Тобто, маю на увазі, не буде саме вимкнення системи. І стоп – це, звичайно, якщо б ви вимкнули ПК, ну, це я дуже просто вам пояснюю. Вимкнули ПК, забекапили його файли, вімкнули. Це стоп. Снапшот – це самий частий і дефолтний варіант, і він дуже крутий. Тут можете писати коменти, дуже рекомендую лишати guest-name, тому що ваші бекапи будуть зберігатись на диску, просто як якийсь ID-шка, і, ну, корисно бачити хоч назву, хоч прив'язку до чого, якого це контейнера чи LXC бекап. Наприклад, тест або created txt файл. txt файл for video. Ну, це до прикладу. Нажимаємо бекап. Все, в нас пішов бекап, контейнери дуже швидкі, маленькі, тому бекапи, відповідно, і будуть набагато швидше. Подивіться, як швидко. І саме головне, нас ні звідки не розлогінило, все, далі сервер працює. Тобто стопа не було, як бачите, аптайм продовжується, він не зупинявся. Тим і круті контейнери. Як бачите, сам контейнер нас зараз важить, ну, грубо кажучи, 1 ГБ. Якщо ми зайдемо назад в вкладку бекапи, його бекап важить 340 МБ. Бачите, яка хороша компресія. Це також дуже важливо. І тепер дивіться, наприклад, я працюю з системою, це, нагадую, у нас зараз умовний кейс. Звичайно, це трохи дивно виглядає бекапи заради одного файла, але це просто, щоб вам було легко зрозуміти. У нас є далі зараз тест TXT, і тут я випадком видалив тест TXT. Все, немає у нас файла, не можу його відновити. Що мені потрібно, як мені тепер відновитись з бекапа? Спочатку вам доведеться вимкнути систему. Завжди відновлення з вимкненою системою, ну, в рантаймі немає, да і чесно, я б не дуже хотів в рантаймі відновлюватися, бо це прям відновлення всього контейнера. Чекаємо, нажимаємо shutdown, бо я не прокоментував, в принципі, кнопочка, ви вже маєте звикнути до неї. І бачимо, що він став сіреньким, він розлочився, все. Тобто контейнер вимкнений. Тепер нажимаєте Restore, кнопочка, не переплутайте, головне з Remove, це видалить ваш бекап. І тут нічого не чіпайте взагалі, просто дам комент. Ви можете за бажанням змінити, наприклад, параметри. Це дуже часто корисно, коли я створив віртуалку, я щось зробив, потім я побачив, мені не вистачає ресурсів, додав ресурсів, потім я її забекапив. Точніше, не потім, а до того я її забекапив, хочу відновити з бекапа, а в бекапі там 2 ядра, мені вже треба 6 ядер. Ви тут зможете це змінити. В нашому випадку ми нічого не чіпаємо. І так само можна змінити рівень привілеювання контейнера. Нагадую, не привілейований ОК, і він у нас вибраний, і тому ми нічого from backup вибираємо, нічого не міняємо. Все, нажимаємо кнопочку Restore. Звичайно, це видалить всі дані вашого контейнера. Тому, до речі, рекомендую робити ще так, якщо це для вас доцільно. Before backup. Вдруг якийсь там суперважливий файл ви перезатрете, або взагалі ще гірше стане, я не знаю. Тому краще почекати лишніх 10 секунд і зберегти собі купу хвилин чи годин нервів. Все, тут також просто оновіть сторінку або переключіться, Summary Backup, і з'явиться ваш бекап файл. Нагадую, нас цікавить цей. Нажимаємо Restore, тут вже нічого не змінюємо, я прокоментував все. Ще раз Restore, дивимося, що вибраний той файл. Yes. Нас попереджають, що всі дані будуть перезатерті, це важливо. І чекаємо. Нагадую, це контейнер, тому все буде дуже швидко. Готово. Контейнер у нас розлочиться, бачите, замочок пропав. Це значить, ми можемо його знову запускати. Нажимаємо Start. Звичайно, тут він був зупинений, тому, само собою, SSH підключення розірветься, у нас повністю був зупинений контейнер. Все, він вже у нас стартував. Тут, звичайно, при кожному перезапуску вам потрібно логінитись, якщо потрібно, але в нас вже є користувач, через якого ми постійно працюємо. Start Over наживаємо і ми підключилися. Тепер дивіться, тут почнеться магія. Заходимо в CD-тест. Ой-ой-ой, перепрошую. Заходимо в CD-відео, дивимось і вітаю, у нас з'явився наш файл. Тобто, ой, сорі, трохи змучився. Все, вітаю, з'явився наш файл. І саме головне, що файл це просто як самий примітивний приклад, який легко зрозуміти. У вас відновили зараз повністю систему з налаштуванням фаєрвола зі всім. Тобто не подумайте, що відновили стільки файли. Там, якщо ми візьмемо суду UEFI статус, то в нас, звичайно, вся система відновлення. Ось. Тому починається тут магія бекапів. По бекапах що ще можу сказати? Ви можете лочити дуже важливі для вас бекапи, щоб, якщо ви автобекапи налаштовуєте, вони у вас не перезатерлися. Ви можете видаляти бекап, наприклад, тест бекап. Зробимо ще один, і я зразу покажу, як його видалити.
Чекаємо, нагадую, що завжди активні процеси в реху, які крутяться, можна, якщо ви закрили, хочете подивитися, а що там робиться, заходите і дивитесь. Також скільки займало по часу статус, 6-7 секунд у нас в даному випадку. І нагадую, не хвилюйтесь, якщо бекапу нема, перезайдіть просто в сторінку. Все, щоб видалити, нажимайте Remove, але нагадую, видаляйте тільки коли от це прям 100% якийсь непотрібний вам бекап. Нажимайте Yes. Все, бекап видалено. Тепер давайте я покажу, як налаштувати автобекап, і це вже точно буде останнє на сьогодні. Заходите в дата-центр, тут важливо, бо дехто на початку може путатись саме в дата-центр. Далі заходите в вкладку Бекап. І тут нажимаєте кнопку Add, вибираєте нода PVE, це не обов'язково, просто зручно, коли у вас вже вибрана нода. Далі storage, де будуть зберігатися автобекапи. У нас поки єдине є storage типу Directory, тобто як звичайна директорія, логічна папка. Далі розпорядок бекапу, тут є темплейти, наприклад, кожен день 21 це просто час вводити. Кожен тиждень це там Sunday першої ночі, кожен тиждень буде в неділю в першій ночі. Тут є якісь такі темплейти по типу Monday to Friday, кожні 15 хвилин, кожні 30 хвилин і так далі. В принципі, стандартно, що я вибираю там, наприклад, 21 і змінюю на 4 ночі. Далі, include варіант це є all, це автоматично всі будуть бекапитись. Я рекомендую такі не робити частими, там раз в місяць можна, але для основних бекапів використовувати include і, наприклад, тут пише VM, але не дайте цьому збити вас з пантелику, Lexi також підійдуть. Це в загальному мається на увазі як віртуальні машини, в плані концептуально віртуальні машини, як і контейнери, так і віртуалки. Вибираєте їх, можна один, можна два в нашому випадку, наприклад, один. Далі сповіщення нас не цікавлять поки. Retention – це скільки буде останніх файлів зберігатися. Тут важливо останніх файлів. Якщо ви налаштуєте декілька бекап job, тобто, наприклад, щомісячно і щоденно, то одну буде перезатирати. Як мінімум це на 8.4 було. І фіксилося різними сховищами. Тому майте це на увазі. Наприклад, останні 14. В даному контексті що це буде означати? У мене буде останні 14 днів, завжди останні 14 днів зберігатись бекапи. 15-й день буде видалятись, тобто найстарший день, старіший. І, в принципі, є ще темплейт, там можна дописувати автобекап, щоб ви розрізняли свої автобекапи і ручні бекапи. Там або якийсь тест-текст. Неважливо. Давайте ось, наприклад, зробимо таке для нашого Lexi контейнера. Нажимаємо Create і далі у вас він створений. В принципі, в 4 ночі запуститься автоматично. Але давайте для демонстрації я створю, можна його руками запустити, можна його руками запустити Run Now, але я для демонстрації створю вам автобекап, який запуститься в 11.25. Зараз 11.22, тобто через 3 хвилини він автоматично сам запуститься, я нічого робити не буду. Тут є таке вікно Next Run. Дуже зручне, щоб дивитися, чи ви все правильно зробили. Дивимось на дату. Сьогодні 6.02.2026 співпадає. І зараз 11.23, а він запуститься в 11.25. Все. Тому нам залишається очікувати. І коли бекап сам запуститься, я повернусь до вас. Так, все, я повернувся. Як бачите, він запустився автоматично, я нічого не нажимав. 11.25, статус ОК, тобто успішно завершився. Можна подивитися заднім числом, наприклад, коли це було вночі, ви рано сідаєте, дивитесь, тривав 11 секунд, статус ОК, і тут детальну інформацію про бекап. Якщо це там кілька віртуалок чи кілька контейнерів, то доречно дивитися, там, скільки кожен бекапився і так оком пробігтися. І якщо я зайду в тест Lexi, звичайно, я побачу тест-текст, це наш автобекап, можна було краще назвати, щоб було зрозуміло, але мається на увазі, що ось наш автобекап. Це раз. І два, звичайно, ви можете вказувати тип снапшот в нашому випадку, за замовчуванням вибраний снапшот, тобто без зупинки, ніяк контейнер не зупиниться, ніяк на контейнер це не повпливає, і відповідно такі бекапи можна спокійно налаштовувати. Можна ще ставити варіант стоп, як авторестарт, наприклад, контейнерів чи віртуалок, які там споживають, в яких розростається споживання пам'яті, там, коли вони тиждень працюють. Але насправді краще фіксити причину проблеми, а не її вже наслідки. Тому я майже завжди використовую снапшот, стоп тільки в дуже окремих випадках, суспенд, я насправді ніколи не використовую. Нагадую, суспенд – це коли система зупиниться, але призупиниться, типу, це як режим гібернації, можна сказати, забекапиться, потім відновиться. Все. І в принципі, на сьогодні, думаю, розповів вам все по Proxmox. Точніше, звичайно, не все, але маю на увазі те, що нам
вам потрібно буде для старта. Звичайно, в цьому відео я не зміг вкласти прям все, тому буду вдячний вам, по-перше, за лайк та підписку, якщо інформація була вам корисна. По-друге, розумійте, що будуть виходити окремі відео, де я зможу сконцентруватися на якихось окремих аспектах, там на створеннях віртуалки, створення Windows віртуалки, до прикладу. Сьогодні я розповів вам трохи все і на купу, і, можливо, багато трохи було води, але я це бачу більше як теорію і пояснення для людини, яка вперше буде працювати з Proxmox, і якій важливо не просто знати, що тикати і повторювати бездумно, а хоч мінімально розуміти, чому я це вибираю і що воно дає. Ось. Після сьогоднішнього відео ви фактично маєте оновлену систему, вмієте створювати віртуалки і контейнери, вмієте качати образи системи, вмієте завантажувати образи контейнерів, вмієте по SSH підключатись, по SFTP, в принципі, бекапити. Цього більше, ніж достатньо для старту. Потрохи ви будете знайомитися з системою і вже детальніше її вивчати. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Ще раз кажу, буду дуже вдячний за лайк та підписку на канал. Всі посилання я залишу в описі під відео, як на мій сайт, як на гайди, які доречні до цього відео. Українська версія сайту буде потрохи робитися, і я буду заміняти потім або додавати українські версії гайдів. Ну, а сьогодні в мене все. З вами був адмін техблогу Kibitkin.info. Всім успіхів з вашим сервером, всім всього хорошого і до зустрічі.